Володимир Зеленський уже дав брифінг у своєму штабі. У ньому він розповів і про кадрові зміни, і про кроки на міжнародній арені, і про можливу співпрацю з Петром Порошенком. Все це чула Олена Зоріна, яка досі працює у штабі. Зараз вона з нами на зв'язку. Олено, чекаємо від тебе подробиць. Прошу. Олексій, ну, власне, спершу Володимир Зеленський розповів про те, що хоче перенести адміністрацію президента в інше місце і, можливо, навіть за місто, аби не було кортежів і щільного трафіку. Оновлення, до слова, Зеленський пообіцяв не лише в адміністрації президента. І першим на вихід пообіцяв вказати генпрокурору. Ми будемо призначати нових людей. Нових людей. І це відноситься не тільки до пана Луценка. А найближчим часом, у нас ще є час, ми представимо команду. Говорив і про мовні закони, про те, що буде захищати українську мову, а також про кроки щодо припинення вогню на Донбасі. Мы будем действовать в любом случае в нормандском формате, будем продолжать Минский процесс, мы будем его перезагружать. И считаю, что там, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Для нас сейчас задача, я считаю, номер один – вернуть наших всех заключенных, всех полонених, всех військових полонених. Це наша перша задача наших моряков. Наразі кандидат Зеленський вже приймає привітання телефоном і першим поздоровив його суперник Петро Порошенко. Пан Порошенко запропонував мені свою допомогу. Якщо вона мені знадобиться, обов'язково я йому подзвоню. Якщо общество мені скаже, що вони хочуть бачити Петра Олексійовича Порошенка на тому чи іншому посту, о чому ви говорите, може бути, я не знаю. Сьогодні була... Мені здається, що це не сьогоднішнє рішення кадрове. Мені здається, що давайте спробуємо новими силами все-таки щось зробити. Олексій, ну хочу сказати, що прес-конференція тривала не більше півгодини. Багато запитань лишилися без відповідей, але Володимир Зеленський вже найближчим часом пообіцяв зустрітися із журналістами знову і дати велику прес-конференцію. Ось такі новини. Дякую, Оленко, за роботу. Це була моя стійка колега Олена Зоріна. Вона сьогодні увесь вечір працювала у штабі Володимира Зеленського.